Что у нас тут проводжение слідчого управління у місті Києві Київської області перебуває кримінальне провадження за підозрою Меха Олександра Юрійовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Останньому обґрунтовано про підозру вчинення вказаного кримінального правопорушення, зважаючи на необхідність запобігти спробам Меха переховуватись від органів досудового розслідування та суду, впливати на свідки, вчиняти інші кримінальні правопорушення, що мають місце у зв'язку з підозрою вчинення злочину середньої тяжкості, за які передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з конфіскацією майна безстроково. А також враховуючи, що відповідно до частини 5 статті 176 Кримінального процесуального кодексу України запобіжні заходи у виді особистого зобов'язання, особистої поруки, домашнього арешту та застави не можуть бути застосовані до осіб, які підозрюються, винувачуються у вчиненні злочинів, в тому числі передбачених статтею 110. Вважаю, що стосовно Меха необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У зв'язку з викладним, враховуючи, що вказані обставини підтверджуються матеріалами кримінального провадження, прошу задовольнити клопотання слідчого і застосувати щодо підозрюваного Меха Олександра Юрійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Все? Так, шановний суд, я насправді навіть не знаю, можливо і погодитися з клопотанням прокурора і відправити Олександра Юрійовича за грати на 2 місяці, тим більше, що прокурор абсолютно чітко доводить, що нічого більше іншого робити ми не можемо в даному судовому засіданні. Але насправді це не зовсім відповідає об'єктивній дійсності. І мені невідомо, чому прокурор про це не повідомляє суду. По-перше, клопотань ніяких не надходило від прокурора, а в мене на сторінці 3 клопотання про обрання запобіжного заходу зазначено перелік свідків, яких необхідно допитати під час судового розгляду на одному аркуші. Прокурор не буде викликати цих свідків. Він відмовляється від певного обсягу доказування перед вами, шановний суд, щоб мотивувати ваше рішення про обрання запобіжного заходу. Далі, я хотів би зазначити про наступне, шановний суд. Безумовно, ми не можемо погодитись з таким клопотанням. Воно є необґрунтованим, абсолютно, навіть з формальної точки зору, не готовим до того, щоб особу за цим клопотанням було відправлено за грати. Чому? Тому що у відповідності до положень Кримінального процесуального кодексу прокурор в судовому засіданні має довести перед вами. Перше, обґрунтованість підозри, а про це я не чув. Я не впевнений, що прокурор навіть розуміє, в чому підозрюють мого підзахисника. Друге, наявність ризиків. І ці ризики має бути доведено в судовому засіданні. Не просто проголошено, що частина 5 статті 176 КПК не надає можливості застосувати будь-яку іншу міру запобіжного заходу. А саме чому, які ризики існують для того, щоб неможливо було застосувати інші запобіжні заходи. І третє, саме неможливе застосування будь-яких інших запобіжних заходів. Нічого цього немає, ваша честь. Я звертаю вашу увагу також і на той факт, що, на жаль, для нас всіх доказова база в даному кримінальному провадженні, принаймні та, яка є, вона не витримує вже жодної критики. Давайте почнемо з того. По-перше, мій підзахисний підозрюється, згідно повідомлення про підозру, у тому, що він начебто у 2018 році, у липні місяці, перебуваючи за своїм місцем проживання, зі свого власного комп'ютеру, зайшов до соціальної мережі Facebook. З соціальної мережі Facebook потрапив у відповідну групу «Київ тільки ми» і розмістив відповідний текст на публічній дошці цієї групи. Нема жодних проблем, я не бачу в цьому жодних проблем. Однак, чим підтверджується таке судження прокурора?
немає жодного доказу про те, що 25 липня, так зазначено в підозрі, мій підзахисник знаходився саме у себе вдома і заходив у відповідну соціальну мережу Facebook. До речі, безпосередньо в повідомленні про підозру зазначено у липні. В клопотанні про обрання запобіжного заходу зазначено також в липні. То коли? 1, 2, 25 чи 31? Дати вчинення кримінального правопорушення немає. Це вже, по суті, свідчить про те, що навіть ми не можемо підозрювати особу. Ми не знаємо, коли він це ймовірно вчинив. Другий, шановний суд, ну, по всьому світу люди навіть викликали до Сенату пана Цукерберга для того, щоб він якраз і зробив можливим відстеження осіб, які роблять відповідні публікації у групах соціальних. І він повідомляв, чому це неможливо, чому він буде намагатися, можливо, переконати суспільство відкрити ці дані. Цього неможливо зробити. Доказів того, що особа безпосередньо може щось розміщувати в Фейсбуці, немає. Їх не можна зібрати таким шляхом, яким їх збирає прокуратура та СБУ. А докази збирали наступні. Значить, 15 травня на виконання ухвали про дозвіл на обшук було проведено обшук у помешканні мого підзахисного Олександра Меха. Було відшукано комп'ютер, начебто, все це зібрано, і після обшуку Олександр Мех поїхав зі співробітниками Служби безпеки України для проведення якихось слідчих дій, яких невідомо, однак дивимося по документах. Першою слідчою дією, яку я побачив, яка залишила відповідні сліди, це протокол слідчого експерименту. Шановний суд, я звертаю вашу увагу, це однозначно недопустимий доказ. Недопустимий доказ, тому що мій підзахисний, навіть не зазначено, хто він тут, свідок, підозрюваний, інша особа, просто зазначено, що протокол слідчого експерименту 15 травня, до речі, з 15 години 20 хвилини по 15.37. Слідчого управління траля-ля-ля-ля-ля, Тивоненко за ознаками кримінального правопорушення, частина 2 чомусь 110, знаходячись у службовому приміщенні, за участю Меха Олександра Юрійовича, не визначений його статусом, провів слідчий експеримент. І дуже цікава річ. З метою перевірки та оточення відомостей, які мають значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, шляхом відтворення події, яка відбувалася 25 липня, а саме створення публікації в інтернет у соціальній мережі, Мех Олександр Юрійович, особам, які беруть і так далі, запропоновано показати на пропозицію розповісти про події, яка відбулася 25 липня. Олександр Мех починає розповідати і показувати. Так ось, шановний суд, немає в даному протоколі слідчого експерименту ані застережень про те, що Олександр Мех може не розповідати про це, ані повідомлення про те, що він може використати допомогу адвоката. Нічого іншого немає. Стаття 87 недопустима. Однозначно. Далі, шановний суд, що відбувається після цього слідчого експерименту? Ось 15.20, 15.37 слідчий експеримент, а 16.05, 17.50 цей же день пояснення. Перша сторінка надрукована. Тут слідчого управління Головного управління СБ України у місті Києві області лейтенант Тивоненко, знаходячись в такому-то приміщенні, розташованому в місті Київ, Аскольдів 3А, отримав пояснення від траля-ля і зазначається Олександр Мех там, і так далі, і так далі. Однак тут не зазначено, в якому кримінальному провадженні, чи повідомляв шановний слідчий Олександру Меху про те, що він буде надавати пояснення щодо кримінального провадження, щодо певних обставин, що ці повідомлення можуть зашкодити йому. І це відбувається вже після проведення слідчого експерименту. Весь цей час особа знаходиться без правової допомоги. Шановний суд, ну якщо ці пояснення отримані невідомо в якому провадженні і невідомо навіщо, то їх також ми не можемо використовувати у кримінальному провадженні, принаймні цьому. Недопустимо. Далі, шановний суд, чим ще намагаються закріпити Олександра Меха? Двома протоколами допитів. Ну, принаймні, в мене є їх два, можливо, у вас є більше. Однак вони всі, мені здається, чомусь одні й ті самі. Протокол допиту свідка від 17 травня 2019 року. Свідок Дозоров, мабуть. Дозоров Ярослав Олександрович. Місто Київ, вулиця Щербакова, 72. Все нормально. Однак хто проводить протокол допиту? Здійснює. Оперативний співробітник Головного управління СБ України в місті Києві, Київській області, Головін Андрій Вікторович. На виконання доручення слідчого.
у кримінальному провадженні. Яке доручення, воно вам не надано. І що саме головне, шановний суд, протокол допиту складається лише з рукописного тексту. І це вже за такою доброю традицією. Знизу написано, з моїх слів записано вірно, зауважень та доповнень немає. Іншим, до речі, почерком. Тобто навіть і показання він писав не сам. У нас вже є навіть така кримінальна справа. І протокол допиту другий. Допиту свідка, той самий старший опер уповноважений 3-го сектора, капітан Косіков, на виконання доручень і взагалі, розглянувши матеріали досудового розслідування, внесено до відповідного реєстру номер, без зазначення на виконання чого він це робить, без дати на протоколі, якийсь бере протокол допиту проводив. Саме так, іншим почерком внизу написано, з моїх слів записано вірно, виправлень та зауваження. Всі розуміють, що ці протоколи будуть коштувати. Аж нічого. І саме головне, шановний суд, немає ані в повідомленні про підозру, ані в клопотанні про обрання застосування запобіжного заходу доведеності, хоча б обґрунтованості підозри, що саме ця людина в певний час, в певному місці, певним шляхом вчинила, нехай кваліфікація потім, а вчинила певне діяння. Не зможуть довести ніколи, оскільки ми всі знаємо, що з комп'ютера ми можемо зайти в соціальну мережу, переглядати певні групи, і ці групи будуть давати нам можливість розповсюджувати певні матеріали, створювати, поділяти їх і так далі. Однак це неможливо встановити саме з комп'ютера особи користувача. Саме цим і відрізняється соціальна мережа Facebook. Треба запитувати. Запитайте у Facebook, вам Цукерберг відповість, що він цю інформацію навіть американцям не надає. Далі, шановні суд. Дуже цікава річ, вона з картинками, це протокол огляду. Протокол огляду відкритих джерел інформації. 16 травня, дуже цікаво, начебто дуже близько. Проводиться огляд відповідних відкритих джерел, я так розумію, з комп'ютера Олександра Меха, з його персональної сторінки в Фейсбуці. І ось на відповідній сторінці вона 3, у цьому протоколі, це протокол від 16 травня, зазначено. У головному розділі повідомлень особистої сторінки Меха Олександра Юрійовича міститься повідомлення про прийняття прав адміністрування сторінки «Київ тільки ми». Я дуже уважно вдивився в скріншот, який йде після цього напису. Тут написано «Приглашення адміністратора» і вказано «Тарас Михайлов предлагає вам стати адміністратором». Шановний суд. Тут немає повідомлення про прийняття прав адміністратора. Тут є повідомлення про пропозицію стати адміністратором цієї групи. Я гадав, що далі буде це повідомлення, дата і так далі. Немає. Тобто Служба безпеки України лише на підставі того, що вона побачила повідомлення від невідомої особи про те, що та запрошує стати адміністратором групи, вважає, що Мех Олександр Юрійович вже був адміністратором групи. Однак вам не надано, коли він став адміністратором групи, скільки ще було адміністраторів групи, коли він покинув цю групу, чи є він наразі адміністратором групи. Цієї інформації цієї немає. А це означає, що в даному випадку в протоколі огляду відкритих джерел міститься абсолютно недостовірна інформація. Вона викривлена. Бо пропозиція стати адміністратором – це ще не є підтвердження того, що особа ці права адміністратора прийняла. Ось так, таким протокольцем вам, ваша честь, намагаються вказати на той факт, що начебто Олександр Мех був якимось десь адміністратором. Чому я про це довго так кажу? Тому що, шановний суд, дійсно, ми могли б сперечатися про ризики, про неможливість застосування інших запобіжних заходів, але лише тоді, коли обґрунтованість, саме обґрунтованість підозри була б наразі перед вами очевидною, доведеною, і ви б не сумнівалися в тому, що особа дійсно могла б вчинити дане кримінальне правопорушення. З тих документів, на жаль, які не додані до клопотання, більша частина з яких, я ще раз наголошую, є недопустимими доказами, неможливо встановити подію, саму подію кримінального правопорушення. Тож я вважаю, що не суть, що дане клопотання прокурора з підстав необґрунтованості підозри вже не підлягає задоволенню.
І наостанок, ваша честь. Ну хоча б один ризик треба було б хоча б довести або обґрунтувати. Ви бачите, відразу ж починають зі спроб ухилення особи від досудового розслідування або від суду. Які спроби? Олександр Мех 15 травня перебував майже цілий день в Службі безпеці України. Займався там пояснення, якісь надавав, там приймав участь у слідчих експериментах. В подальшому він прибув і отримав повідомлення про підозру. Вчора, наскільки мені відомо, він пристав перед вами для того, щоб приймати участь в розгляді відповідного клопотання. Вчора ввечері він зі мною зустрічався, і я йому повідомив, що підозрюють його у відповідному кримінальному правопорушенні. І сьогодні він сам сюди дістався. Який ризик ухилення? Особа проживає у місті Києві, має відповідне місце проживання, за яким, до речі, проводився обшук, і по службі про це відомо. Може, ще якісь ризики треба обговорювати? Я вважаю, що не треба, оскільки не зазначив прокурор, на яких саме свідків може впливати мій підзахисний, яким іншим чином він може перешкоджати кримінальному провадженню, яким способом він може ухилятися від покладених на нього процесуальних обов'язків. А обов'язків на нього, до речі, ніяких не покладено. Його навіть, шановний суд, після повідомлення про підозру жодного разу не допитали, бо знали, що треба буде адвокат. А допитали, отримали б відповідні відповіді, я впевнений, що я цього не робив, це не мій акаунт, це не моя група, я не був адміністратором. Пояснення без адвоката, нема проблем, отримують всі, навіть викривальні. А подальшому що з ними робити? Я прошу вас, шановний суд, надати можливість прокурору Служби безпеки України доопрацювати відповідний матеріал, можливо, підготуватися краще, отримати дійсно докази обґрунтування підозри і тоді вже вирішити це питання в суді. Наразі вважаю, що питання не підлягає задоволенню, прошу відмовити в його задоволенні. Дякую. Дякую, просяйте, будь ласка. Михайло Олександр Юрійович. 3.08.1985 рік. Ви на адресу місті Києві? Так. Громадянин України? Так. Послухайте на питання. Середня спеціальна. Одружені? Ні. Дітей немає? Ні. Працюєте? Працював. Завдяки Службі безпеці України мене вже звільнили з роботи, тому що я не явився на роботу без поважної причини. Де ви зареєстровані, де фактично проживаєте? Місто Київ, вулиця Тульчинська, 9Б, квартира 53. Там вже і проживаєте? Так. Раніше не працювалося? Ні, ніколи. З приводу клопотання прокурора, ваш адвокат виступив. Бажаєте щось додати, зазначити, на щось звернути увагу? Ну, додати до тих матеріалів, які містяться у справі, що ті показання, які мені запропонували дати, це було в той день, коли був обшук, і мені пропонували поїхати з співробітниками Служби безпеки. Я запитав, з якою метою це буде робитися. Ви мене затримуєте? Мені сказали, ні, тебе не затримуємо, ти будеш з нами спілкуватися. І коли мені доставили, я їм пояснив, як адвокат тільки що пояснив, що я ніколи не мав відношення до тієї групи, ні адміністрування, нічого там не робив. Коли я побачив цю групу, вона мені з тими матеріалами, які там містився, вже була не цікава, тому що там був матеріал новини. І це як для мене це була маячня, тому що новин дуже багато і мені це не цікаво, тому що вже набридливо мені ці новини. Я ту групу не вступав і не бажав мати до неї якоїсь участі. От. А коли я розповідав ці співробітники, які зі мною спілкувалися, це все задрукували. А потім мені сказали, що тобі все одно загрожує позбавлення волі. От. І якщо ти будеш з нами співробітничати, скажеш, що ти цю вину береш на себе за цей пост, то тебе нічого тяжкого з тобою не буде, тобі дадуть декілька років умовно, і потім з тебе, як прийде цей срок знімуть. І ти не будеш ні в чому обвинятися. Я говорю, ви хоч покажіть мені, в якому я постійно звинувачуюсь, що це за пост такий. Тому що я не розумію
логіки вашої, яку ви мені. Я живу за своєю адресою, ні від кого не ховаюсь. Я, як зареєстрований це у Фейсбуці, Мех Олександр, ніяких там псевдонімів не використовую. Я як є, так і знаходжусь і читаю там новини, які є. Да? І там більш духовного змісту групи, які мені цікавить. От. І це якби співробітники бачили, які проводили в мене обшук, що в мене духовна література, там Біблія спрашували, чи я віруючий, я сказав так. Коли мене вже допитували, то мені сказали, що ми тебе можемо зараз закрити у СІЗО і там посадити до націоналістів, от, і там будеш з ними. І якби, мені, що ну, я старався, ти не хочеш з нами співпрацювати, то тебе все одно ми будемо закривати, і тобі все одно світить срок. Ну, це так було мені сказано з їх слів. От. А якщо ти візьмеш, то з тобою нічого не буде. От. Я коли побачив цей пост, ну, що самому цікаво, що ж там таке зміститься, я їм сказав, що, вибачте, говорю, це навіть те, що там розміщено, принципово мені не дуже якби, задовольняє мене. Тому що, перше, те, що там пишеться від Новоросії, Новоросії, якою ну, інформація, якою я володію, нікому вона вже не потрібна, і ніхто тої Новоросії не підтримує. Якісь люди якусь групу дір тримають і розміщають якусь інформацію, до якої я не маю відношення. Правильно вас розуміє слідчий суддя, що ви те також заперечуєте з приводу клопотання прокурора в частині застосування? Так. Тому що цей даже пост мені, я ж говорю, мені ну, навіть не те, що не цікаво, я б з принципових моїх позицій, що я б такого не розмістив, якщо мені просто сказали, ти його сам придумав. Зрозуміла вашу позицію. Присядьте, будь ласка. Прошу питання задовольнити. Вважаю, що повідомлення про підозру обґрунтовано. Заперечую проти задоволених питання, прошу залишити його без задоволення. Я прошу задовільняти це клопотання, тому що я нікого не приховуюсь. Вдавав, що мені відомо показання. Значить, це вдається на ситуацію, що вона вирішена. 3.8.1985 року нарушення відмови. Та рисунки підозрюваного Олександра Юрійовича 3.85 року.